Середа, 17 липня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ранок у Нікополі почався з артобстрілу. Через ворожу атаку у місці аварійні знеструмлення. Вночі ж окупанти атакували райцентр трьома дронами камікадзе. А по Марганецькій громаді гатили зі ствольної артилерії. Обійшлося без постраждалих. Водночас стали відомі наслідки вчорашніх атак на Нікопольщину. На прибережних територіях побиті 17 приватних будинків, господарчі споруди, автотранспортне підприємство, магазин, сонячна електростанція, газо- та електромережі. Потрощені приватні будинки та цивільна інфраструктура. Вночі окупанти вдарили кабами по Боровій на Харківщині. Під вогнем РФ був і Покровськ на Донеччині. Четверо людей поранені, пошкоджено 7 осель. Спалахнули пожежі. А на Сумщині тяжка гуманітарна ситуація. Через відсутність електропостачання воду у Конотопі даватимуть тільки вранці та ввечері. В двох мікрорайонах нашого міста і в селі Підлипному зараз практично відсутнє водопостачання. Буде здійснюватися водопостачання за допомогою генераторів. Звичайно, це дуже накладно є для нашого водоканалу, тому що дуже велике споживання палива. На полі ж бою росіяни найбільше тиснуть на Покровському та Курахівському напрямках. Наші захисники відбили майже півсотні ворожих атак. Окупанти втратили за добу ще 1100 солдатів, 43 артсистеми та 11 танків. На Дніпропетровщині скасували екстрені знеструмлення. Сьогодні область повертається до стабілізаційних графіків. Вони діятимуть впродовж цієї доби з високою ймовірністю застосування світло-сірих зон. Особливий дефіцит електроенергії очікується з 17 до 22 години. Загинуло 298 людей з 12 країн світу. Сьогодні 10-ті роковини трагедії літака MH17, який збило російські терористи. Переважна більшість жертв були громадянами Нідерландів. У листопаді 2022-го окружний суд Гааги визнав MH17 збили російським буком. Винні в цьому двоє громадян РФ та громадянин України. Їх заочно засудили до довічного ув'язнення. Але попри це Росія відмовляється їх видавати. Сьогодні в Нідерландах вшанують пам'ять жертв катастрофи малазійського рейсу. Захід відбудеться поблизу аеропорту, звідки вилетів пасажирський літак. У ньому візьмуть участь родичі загиблих, король Нідерландів, а також представники урядів Австралії та України. Під час атаки дронів він втратив обидві ноги та найбільше боїться сказати про це своїй мамі. Військовослужбовець з Тернопільщини проходить лікування у Дніпрі. Тут готуватиметься і до протезування. Як опочувається та яким бачить своє життя далі, розповів нашій Анастасії Шуляк. Дрон ворожий зробив скид, йому відірвало кінцівки. Руслану 34, сам родом з Тернопільщини, тримав оборону на Донецькому напрямі. Згадує того дня, коли отримав поранення, ворог цілу добу атакував їх дронами. Ми вже ховалися, хто де бачив. По суті, клієнтки брав на голову, на себе накладав, щоб мене дрон не бачив. Прилетів, зробив скет, і мене привалило стіною. В ці нозі зразу кістка вилізла. Наче сильна кровотеча. Привалений стіною чоловік просто чекав. У думках, каже, перебрав усі можливі сценарії. 1, 3, 4. Чекав, поки прийде допомога. Думав, що головне в поле не попасти. Побратими допомогли визволити ноги та накласти турнікети. Кінцівки Руслана ампутували в госпіталі на лінії фронту. Чоловік втратив 5 літрів крові. До Дніпра потрапив з вкрай низьким гемоглобіном. Ми його приймали блідим. З гемоглобіном 40, і наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, приливали кров. Дуже висока ампутація, ситуація важка, але ми бачимо, що все йде добре, і ми можемо вже планувати відновлене лікування далі. Захисник переніс 6 операцій. Важливо було правильно сформувати кінцівки, аби згодом встановити на них протези. Руслан тримається мужньо, кажуть медики. Проте є одна річ, на яку так і не може наважитись. Я мамі не говорив і не хочу, щоб вона знала. Пройде час, поставлять протези. Повернусь додому, як син до мами з квітом. Після повернення додому Руслан не зможе знову працювати за професією, а саме залізничником. Планує у себе на городі вирощувати малину. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Готуються до опалювального сезону. У Дніпрі в котельнях встановили понад 80 генераторів для безперебійної роботи. Потужне обладнання – допомога від Японії. Ще майже 150 джерел альтернативного живлення від країни-партнера планують встановити до початку холодів. Це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж взимку під час можливих блекаутів. В настоящий час виконані роботи були по даній котельні. Повністю встановлений котел, а також встановлене нове обладнання газових пильників, яке допоможе заощадити 10-15% газу, я вважаю, це вже непогано. Також були виконані роботи по котлі низького тиску і середнього тиску. До 15% зростуть зарплати для медпрацівників, вихователів шкіл, дитсадків та викладачів профтехучилищ. У міськраді Дніпра анонсували муніципальні надбавки освітянам. Це питання розглянуть на найближчій сесії. Планують виділити з бюджету 5,5 мільйонів гривень. Конкретний розмір доплат визначатимуть з урахуванням досвіду та кваліфікації. Спорт за перемогу. У Кам'янському провели патріотичний захід на підтримку ЗСУ. Усі охочі могли взяти участь у змаганнях з медболу та шашок. Свої вміння продемонстрували і місцеві спортсмени. У парку проходили відкриті тренування з різних видів спорту – боксу, дзюдо, акробатики та козацького двобою. 10 років займаюся тхеквондо, олімпійським видом спорту. За 10 років вже багато є досягнень. Займаюсь, тому що це мотивація жити. Це корейський вид спорту, який з'явився для військових корейських. Це дуже цікаво. І я дуже полюбляю цей вид спорту. Наш захід, благодійний захід, спорт за перемогу присвячений нашим Збройним силам України. У нас дуже спортивне місто, у нас дуже розвивається багато видів спорту. Наша спортивна спільнота створила дуже потужний волонтерський рух. Кожного дня допомагає нашим військовим на фронті. За це хочу подякувати кожному спортсмену, кожному причетному. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.